Знову на залізниці. Сьогодні в нас такий день залізниці. Зараз побачимо, з Києва приїхала електричка. Ой, побачимо, скільки людей кожен день приїздять. Це із року в рік. І папа. Дай Бог йому здоров'я ще. Ще й перший. Молодець. Що, золота медаль? Да. Ти ще перший. Я... Привет. Даже на сутки. Привет.